Селям алейкум, хайрлых шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим самые актуальные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона. Вот вы сейчас их видите. +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Или же можете присоединяться, использовав программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начинаем. Поехали. Сегодня в Херсоне прошла международная конференция под названием «Проблемные вопросы водоснабжения и использования водных ресурсов на территории Крыма в условиях российской оккупации». Конференция организована совместно с Министерством по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины. В мероприятии приняли участие украинские и херсонские чиновники, а также иностранные дипломаты, ученые, общественные активисты. Конференция включила в себя 3 дискуссионных панели. Первое – это нарушение международного законодательства в сфере защиты прав человека. Второе – это милитаризация Крымского полуострова. И третье – это нарушение норм международного экологического права в Крыму. Давайте послушаем, что сказал Алексей Резников, который принимал участие в этой конференции. Це тотальна мілітаризація Криму. Активно розвивається військова інфраструктура, яка розгортається не стільки проти України, а з метою забезпечити російську експансію на Балканах, Близькому Сході та Середземному морі. Все це призводить до надмірної експлуатації джерел води та спричиняє екологічну шкоду. З огляду на кліматичні зміни Росія програмує вбивство Криму. Розмови окремих осіб про поставки води до Криму тільки заохочують окупаційну адміністрацію збільшувати масштаби воєнних злочинів і підвищуватимуть ризики для регіону. Хоть пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков считает, что Российская Федерация сможет сама справиться с ситуацией водой на территории временно оккупированного Крыма, что это мощное государство, а вот председатель комитета Госдумы России по международным делам Леонид Слуцкий так не считает. Он отметил плачевную ситуацию с водоснабжением в Крыму. Он считает, что Совет Европы игнорирует данную проблему. По теме аннексии Крыма, как он сказал, уделяют больше внимания, нежели дефициту воды на полуострове. Нужно сказать, что здесь он, конечно, не соврал. Но, как выразился Слуцкий, на Страсбургской площадке ситуацию с водоснабжением совершенно игнорирует. Давайте его послушаем. Я думаю, що Рада Європи на рівні її виконавчої влади, Комітету міністрів, на рівні Генерального секретаря після повернення з Москви потурбуються цією найважливішою і дійсно актуальною проблемою, яку треба негайно вирішувати. Рада Європи має висловитися з цієї дуже і дуже чутливої ситуації. Напомню, ранее глава Министерства иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров обсудил этот вопрос с генеральным секретарем Совета Европы Марией Пейчинович-Бурич. И вот что он сказал. Ми підкреслили неприйнятність ситуації, яка складається навколо водної блокади Криму, в порушення всіх мислимих конвенцій, і європейських, і універсальних, і в порушення тієї рекомендації, яка була зроблена ще в 2016 році спеціальним представником Генерального секретаря Ради Європи паном Жераром Штудманом, який відвідав Крим та підготував доповідь. Політичний та економічний експерт Валерій Клочок з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю студії. Навзаєм бажаю всім доброго, міцного здоров'я. Спасибо большое, мы вам желаем тоже здоровья. Ну вот давайте обсудим с вами вышеупомянутые цитаты и новости. Чего, по-вашему, добивается сейчас Российская Федерация? Ну, я думаю, що... Относительно воды, конечно. Так, я розумію. Звісно, у них була надія, певна там ілюзія з приводу того, що українська влада все-таки якимось чином піде на поступки і дасть воду в Крим для своїх громадян. Але так не сталося, і позиція Резнікова, по яку ви зацитували, вона абсолютно чітко відображає те, що українська влада абсолютно не має намірів подавати туди воду. Ми з вами неодноразово це питання обговорювали у студії. Звісно, є різні механізми вирішення цієї проблеми, але
саме така блокада водна, вона дає певні результати, тому що дискусія стосовно проблем Криму підіймається на інший щабель. Але, звісно, говорити про те, що ця дискусія переходить в русло того, коли буде повертатися Крим до України, чи він взагалі буде повертатися, то не варто, тому що такого контексту я не чую, його немає. Мовиться лише про те, яка екологічна катастрофа може бути в Криму через відсутність води, які шляхи вирішення її, і чому Україна, власне, не дає. Тому що Крим мілітаризується, звісно, що це є таким доконаним фактом, його не визнавати важко, тому що мілітаризація Криму, взагалі цей факт констатує дуже багато політиків вже впродовж багатьох років, і зрозуміли наміри Росії, що саме дійсно вона намагається в такий спосіб збільшити свою присутність у Криму саме в частині військової присутності. І вплив на Близький Схід, на інші країни він абсолютно очевидний. Звісно, ці речі можна поєднувати, але це ніяким чином справді не вирішує проблему кримських татар і тих, хто проживає на Кримському півострові. Тому дійсно хотілося б чути якийсь би інший дискурс, але поки що його немає. Но мы видим, как оккупанты продолжают апеллировать к международным организациям. Вот только недавно Сергей Лавров эту тему поднял на встречу с председателем Совета Европы. Вот как вы считаете, вот эти их попытки дискредитировать Украину в глазах наших западных партнеров могут увенчаться успехом? Я поки що такої перспективи не бачу, тому що давайте ми з вами все-таки згадаємо, якщо хто не пам'ятає, це також абсолютно очевидно існування санкцій через анексію Криму. Абсолютно всі санкції, вони саме спираються на це. І перші санкції, які були впроваджені по відношенню до Росії, окремих її осіб, вони саме стосувалися анексії Криму через це. Тому, якщо буде вода подаватися, то на вимогу чи прохання Росії, це означатиме, що анексії в принципі нема. Тому я поки що не бачу перспективи в цьому питанні, що міжнародна спільнота, чи то Рада Європи, як каже пан Лавров, може якимось чином відреагувати на критичну ситуацію, яка склалася в Криму, саме через таку незговорливу позицію України. Це, чесно кажучи, поки що маячня. Разом з тим, сьогодні ж Пісков зробив ще одну заяву, що Росія готова виділити 8 мільярдів рублів для того, щоб побудувати спеціальні станції з опріснення морської води. Тобто для Росії це питання реально доволі проблематичне, воно серйозне, і сьогодні на порядку денному воно стоїть в числі перших, тому що вони не зможуть просто так позбутися вже Криму, навіть якби хотіли його, тому що військова присутність у них є визначальним фактором. Він не випадково про це говорив Резніков. Ну, також говорили... Да, прошу. Но вот эти, то, что вы говорите, то, что они планируют построить промышленные здания для опреснения воды морской, оно планируется сделать до 2023 года, если не ошибаюсь. Ну а достаточно ли будет ресурсов воды сегодня в Крыму, учитывая, что там очень жесткие сейчас ограничительные меры принимаются до 2023 года? Как они будут решать этот вопрос? Мені важко сказати, я не є великим фахівцем саме у водних запасах, але з огляду на те, як говорять мої колеги, ті, з ким я спілкувався в частині прісної води, присутності її взагалі на землі у нас то проблема є і в Україні, також не лише в Криму. Це ми повинні розуміти. Тому говорити про те, чи вистачить на 2 роки, так, можливо, вистачить, але в певних об'ємах. Тому я, чесно кажучи, не бачу там іншої великої проблеми, аніж та, що є в Криму в частині того, що там найближчі 2 роки Крим зможе бути в українській воді. Зможе. Погано, добре, з певними фатальними наслідками для екології, для рослинництва і так далі, для самих громадян, але зможе бути. Я не випадково неодноразово говорив у ефірі у вас, що ми доволі скептично відносились до ідеї побудови мосту Кримського із Росії, який би сполучав Крим і Росію, але він побудований, тому все-таки не зважати на те, що Росія планує будувати такі станції, не можна. Вона може це реалізувати. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Бориса Бабина, экс-постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым. Он сейчас на прямой связи. Пане Борисе, вітаю вас. Пане Борисе, чуєте? Доброго дня, дуже погано. Да, ну что ж, правительство России утвердило план по обеспечению водоснабжения оккупированного Крыма. До 2023 года они планируют построить промышленные здания для опреснения морской воды. Что вы думаете относительно таких инициатив? Ну, смотрите, во-первых, любой такой проект требует высоких технологий, и я сомневаюсь в их наличии. Поручили это, сколько мне известно, Роскосмосу.
В таком случае можно сразу делить на 5 ту сумму, которая выделяется, потому что 4/5 эта организация разворовывается обычно, да? Но даже если мы представим, что такое сооружение будет вместе, возникнет две проблемы. Первая проблема – это сброс отходов. Дело в том, что отходами от опреснения воды в промышленных масштабах является очень сильно соленая ропа, которую будут скидывать непосредственно, скорее всего, в море, потому что ничего другого у них не остается. Это огромная экологическая катастрофа для всего региона. С другой стороны, тот объем воды, который они будут иметь, он достаточно ограничен. То есть мы не говорим о каких-то миллионах кубометров в год. Это может быть десятки, может сотни тысяч кубометров в год. То есть это, вы понимали, к современному водному балансу Крыма 20% плюс, да? Но это не в разы. Поэтому заявление считаю все-таки более самостоятельным, чем практическим. И тем временем мы видим, как оккупанты апеллируют к международным структурам. Недавно Сергей Лавров заявил о том, что он обсудил этот вопрос с председателем, с генеральным секретарем Совета Европы. А вот что вы думаете по этому поводу? Насколько состоятельны вот эти обвинения российских властей? Они обвиняют Украину в некой гуманитарной катастрофе, что она доводит Крым до этого. Вот как нам на это нужно реагировать? Ну, надо реагировать юристы, поскольку все эти обвинения фейковые. Нет никакого основания говорить о массовых нарушениях прав человека, нет никакого основания говорить о каких-то обязательствах Крыма в сфере экологии, поскольку Крым – это не территория Российской Федерации. Все. Любой разговор о каких-то обязательствах нас по поводу каких-то трансграничных действий с водой невозможно, когда есть государственная граница, которой нет. Поэтому я думаю, что все международные структуры очень вежливо, молча выслушают господина Лаврова и прочих манипуляторов, но пускай выслушают, ради бога. На самом деле, единственный путь россиян к этой сфере – это обратиться непосредственно к Украине, но это они, собственно, не делают и делать не будут, поскольку они прекрасно понимают, что это будет разговор о деоккупации полуострова. Дуже дякую вам. Спасибо большое. Борис Бабин, экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым, был с нами на прямой связи. Пане Валерию, ну вот если оценивать сегодня ситуацию с водой на территории Крыма, очевидно, что одной из причин, которая привела к критической ситуации сегодня в Крыму, это является милитаризация полуострова и нерациональное использование водных ресурсов со стороны оккупационных властей. Вот если говорить о милитаризации, как мы можем влиять на эту ситуацию? К Новому году сейчас должны в ООН снова рассмотреть, и я думаю, что все-таки примут резолюцию по Крыму, одна коснется прав человека, другая милитаризация. Но как это может повлиять на ситуацию, может ли? Ну, давайте почнемо з короткої відповіді. Ніяк. Абсолютно, за визначенням. Справа в тому, що історія, яку ми щойно детально обговорюємо в частині там неподання води, да, перекривання кранів, вона пов'язана з тим, щоб виснажити Крим і змусити там Росію піти на якісь поступки. В історії, в давній історії воїн, завоювань території і міст є такі приклади, коли беруть в облогу місто, не подаючи туди продукти харчування і воду, впродовж навіть кількох років там живе це місто і в такий спосіб змушують його здатися. Але, друзі, це трішки не та історія. Росія в будь-якому випадку не піде на те, щоб знову віддати Крим Україні. Ми повинні це зрозуміти. Просто так вона його не віддасть. А що стосується там мілітаризації, ну, вибачте, але в Конституції Росії навіть відповідні зміни внесені, що ви навіть говорити не можете про те, що там якась територія не належить Росії. Це взагалі там буде якась кримінальна відповідальність. За визначенням цього не може бути. Тому говорити про те, що там Росія піде на якісь поступки в частині демілітаризації і зверне увагу, як ви кажете, на резолюцію ООН, а ООН, окрім там, знаєте, засудження, зітхання і вздохів з приводу складної ситуації в Криму, нічого фактично не робить і робити не буде. Тому що це питання компетенції виключно Радбезу ООН. Радбез ООН проявляє свою повну інертність. Мені до цієї частини, ви знаєте, хотілося б згадати от нещодавні візити і заяви президента до Європейського Союзу, де, власне, знову піднімалось питання Крим. До Великобританії невипадковий візит також був. Він доволі показовий в цій частині. Також там обговорювалося питання Криму і анексії його. І, звісно, що одним із питань, яке от буде ставитися на всенародному опитуванні за ініціативи президента, це саме те, як люди відносяться до Будапештського меморандуму. Дуже багато скептисів моїх колег є про те, що, мовляв, хто ж на кухні обговорює Будапештський меморандум. Звісно, його мало хто обговорює, але апеляція до народу в частині того, щоб все-таки
привернути увагу до проблем українських, в тому числі і кримських, не лише країн нормандського формату, бо ми побачили, нормандський формат, він доволі кволий в своїй ситуації. Він показав, на що він готовий піти. У нормандському форматі взагалі питання Криму немає. Ну, взагалі, воно там відсутнє. Можливо, переформатування саме нормандського формату, на що, власне, сьогодні натякає поки що президент, тому що йому треба якусь, знаєте, підпорку для того, щоб говорити на дипломатичній мові із тієї самої Великобританії, Сполученими Штатами Америки після виборів, які там відбудуться, про те, що, мовляв, ви повинні були б долучитися до процесу того, який відбувається в Україні, до питання повернення Криму та припинення війни, саме у форматі, можливо, і Радбезу ООН, про який згадали ви, ну, Організацію Об'єднаних Націй. Радбезу ООН. Можливо, це може статися, я не виключаю, тому що Но при ми этом гуртом з президент вами... инициирует другую вообще платформу по Крыму. Другою ми не знаємо яку, правильно? Поки що мова про формат не йде зовсім. Йде мова про концепт, про те, в якому ключі можемо ми рухатися. Тому що я ж не випадково вам сказав, ідея неподачі води в Крим, вона може бути як один із інструментів впливу на Росію і показати, що, мовляв, там є проблема. Сьогодні світ говорить про мілітаризацію, але говорить, це не означає, що мілітаризація зменшиться. Дійсно, змінюється трішки дискурс світовий, змінюється дискурс між дипломатичних відносин між країнами. Це добре, але це не є фактором визначальним. Це один із елементів може бути. Тому, можливо, цей рух і далі, саме в частині привертання уваги до проблематики України країн Будапештського формату, він може дати якісь результати. Я, звісно, не вважаю це панацеєю, тому що все-таки наполягаю на тому, що виключно обговорення цього питання в Радбезі ООН може мати якісь зрушення, попри те, навіть що Росія там має право вето. Потрібно говорити про інституціональну спроможність Організації Об'єднаних Націй вирішувати подібні конфлікти в світі. Тому що інертність в цьому питанні саме Організації Об'єднаних Націй провокує те, що в світі подібних ситуацій буде все більше, більше і більше. Останній вам приклад навожу, буквально ось Нагорний Карабах, Азербайджан, Вірменія. Як там розвивається нині ситуація? Вже майже місяць триває гаряча фаза війни. Радбез ООН, перепрошую, Організація Об'єднаних Націй лише висловила співчуття і занепокоєння з цього приводу. Да, відбулася навіть зустріч у Москві. Зверніть увагу, у Москві відбулася зустріч за участю Лаврова і міністрів закордонних справ Вірменії і Азербайджану. Сьогодні знову була така зустріча. Так, це показовий момент. Те, що Організація Об'єднаних Націй не хоче долучатися сьогодні до процесу регулювання війн між країнами. А це її прямий обов'язок. Допоки вона це не усвідомить, ну, власне, допоки вона не повернеться до усвідомлення. Раніше з цим менше проблем було. Звісно, було такі прецеденти, як то Кіпр можна називати, так. Але разом з тим це не є якоюсь такою, знаєте, тенденційністю, бо, як правило, миротворчі місії, яких налічується понад десяток і сьогодні у світі, вони виконують свою місію, вони покликані це робити. Чому б їм не зайнятися цією проблематикою на Донбасі, і в тому числі і в Криму? Натомість ми поки що будуємо КПВВ, облаштовуємо пункти переходу, говоримо, мовляв, що ми щось робимо. Так, це що для людей? Але що це значить для країн? Ну, глядя на Нагорный Карабах, тогда напрашивается вывод, что Украина продолжает придерживаться политико-дипломатического пути возвращения своих территорий. Но глядя сегодня на Нагорный Карабах, напрашивается вывод, что военный сценарий возвращения территории исключать нельзя. Ні, я не це мав на увазі. Справа в тому, що історія Нагорного Карабаху, вона дуже відрізняється від анексії Криму і також від війни на Донбасі. Безусловно, це зовсім не те. Тому я все ж таки наполягаю на тому, що тут важлива функція Організації Об'єднаних Націй. Вона чітко визначає природу конфлікту, шляхи його вирішення і вказує країнам, як вони повинні діяти. Звісно, вони не зможуть нав'язати свою політику всім в частині повного і безапеляційного виконання їх рекомендацій. Але все ж таки світ може впливати, і в тому числі і у воєнний спосіб. Давайте візьмемо, до прикладу, Югославії конфлікт. Все-таки він там був регульований, да, військовим способом, але сьогодні країни живуть мирно, вони дуже важко примиряються, звичайно, після цієї війни, але ми можемо констатувати, що там панує мир. Тому дуже кортіло б і мені, щоб все-таки Кримський півострів мав право на своє самовизначення, врешті-решт, так, тому що ця історія триває вже всі роки незалежно. Якщо говорити щиро, це не просто питання анексії Криму, природа глибша.
Вона набагато глибша. Безусловно. І в цій частині ми маємо вести дискусію. Звісно, вона ще, можливо, трішки зарано, бо ми отримали новий формат проблем, я скажу так м'яко, це анексія. І нам потрібно формувати порядок денний, як вона буде повертатися. Тому питання води, да, воно може бути інструментом. Точніше, не інструментом, а один із пунктів, проміжних. А далі вся проблематика буде, вирішення проблематики можливе виключно в ООН. Давайте перейдем к следующей теме. Вот вы сказали про вопрос президента Зеленского, 5 из 5 о Будапештском меморандуме. Я все-таки хотела бы с вами немного еще обсудить эту инициативу президента. Сегодня партия «Слуга народа» заявила, что профинансирует инициированный Зеленским опрос, который он планирует провести 25 октября в день местных выборов в Украине. Вот что говорится в сообщении партии «Слуга народа». 5 питань від президента України. Хто фінансуватиме це дослідження? Відповідаємо офіційно. Політична партія «Слуга народу». Відповідне рішення було ухвалене на засіданні Вищої ради партії 20 жовтня. До этого Евгения Кравчук, заместитель главы фракции, заявляла, что, возможно, опрос будут финансировать меценаты. Но сейчас мы видим заявление партии «Слуга народа», что все-таки партия берет финансирование на себя. Что скажете? Ну, тут треба вивчати юридичну складову, чи може, наприклад, партія фінансувати будь-які заходи в день виборів. Тому що тут є такий Не дуже будет ли это цікавий считаться момент. агитацией? Да, але якщо діяльність не пов'язана з виборчим процесом, то, звісно, це агітацію рахуватися не буде. Я чому кажу вивчати? Тому що, на превеликий жаль, у нас закон не визначає порядок проведення і форму соціологічних досліджень. А саме це опитування є соціологічним дослідженням. Лише в законі про інформацію є згадка про соціологічну інформацію, яку збирають. Але як її збирають, для чого, ну там закон не визначає. В парламенті є зареєстрований законопроект, чи то він зареєстрований, чи він збирався реєструватися, але все-таки він розроблений, який, власне, і встановлює правила проведення соціологічних досліджень, їх оприлюднення і так далі. А сьогодні ця така доволі цікава історія із рейтингами, і з усім решта, вона регламентується, що стосується виборів, перепрошую, лише однією статтею Виборчого кодексу, яка вказує на те, за скільки днів до дати голосування не можна публікувати соціологічні дослідження, які стосуються вподобань до тієї чи іншої політичної сили. Все, крапка, за 2 дні до виборів. А стосовно самої проведення соціології, то ніяких заборон закони не містять. І так само вони не визначають, як вони повинні фінансуватися. Згадаємо дуже цікавий приклад, який ми побачимо на цих виборах, це екзит-поли. Кожні вибори соціологічні групи проводять екзит-поли. Це опитування виборців на виході із дільниць, коли вас запитують, за кого ви проголосували. І навіть ці дані під псевдонімами різними з'являються ще до закриття виборчих дільниць. На 3-ю годину, на 6-ту вечора, на 8-му пишуть, для прикладу я вам хочу сказати, зелені кнопочки набирають столько-то. Ми ж розуміємо, що це мова йтиме про «Слугу народу». Пальчики набирають стільки. Ми ж розуміємо, що це буде йти про Пальчевську, наприклад. Але ж прямої інформації про те, що це відсотки за ту чи іншу політичну силу, немає. Втім, це маніпуляція відверта. Але чомусь, знаєте, екзит-поли не викликають такого серйозного спротиву. Тому мені дивно сьогодні чути, точніше, як не дивно, я розумію, чому це відбувається, претензии різних політиків, експертів, моих коллег саме до цього опитування. Ну а с другой стороны, может ли его инициировать президент как должностное лицо, полномочия которого ограничены Конституцией Украины? Якщо ці дії не порушують його конституційні права, то я думаю, що він може. В принципі, склад порушення його функціональних обов'язків в частині Конституції треба довести. Чи це є там державним злочином? Розумієте, можна закидати будь-що. Але якщо ініціював президент і будь-хто там партія проводить це дослідження, але це ніяким чином не порушує виборчий процес, звісно, це маніпуляція, звісно, це технологія, я цього не заперечую, це до певної міри впливатиме на підсвідомість виборця, але це не можна довести як відверту приховану агітацію. Перепрошую за цю тавтологію. Бо, для прикладу, у суботу, буквально за 2 дні, ми побачимо з вами засилля різнокольорових бікбордів по країні, які ніяким чином не агітують за певну політичну силу, але вони виконані в кольорах агітаційних кампаній. Зверніть увагу, що в минулому році на президентській кампанії і на парламентській ми бачили в ту ж саму суботу бікборди з одним словом, які були написані
кольорах і шрифтах кампанії, всі чітко розуміли асоціативний ряд із тими політичними силами, які брали участь у виборчому Ну процесі. и в обращении Зеленского тоже использованы тезисы о партии Абсолютно «Слуга верно. народа» из серии Да, буде так, як «Украина – это ты», Зеленський. да. Мгм. Так, він це використовує, звісно, це не дуже добре, що президент вдається до фактично прихованої агітації. Так само, як, наприклад, він використовував поїздки регіонами для контролю за тим, як відбувається велике будівництво. Сцени брендовані із місцеві. Це все було використання відверте адмінресурсу. Але усі президенти грішили цим. Пригадайте попереднього президента 5-го Петра Порошенка. Президентська кампанія, яку він проводив також, влаштовуючи тур по Україні, коли за ними їздив Нацкорпус, влаштовували скандали, бійки і розбори. Так само і попередні президенти це робили. Тому, на превеликий жаль, в цій частині якість української політики залишає бажати кращого. І президент Зеленський не став винятком цієї історії. Він навіть, бачите, я перепрошую, остання фраза, він удосконалив навіть цей процес і зробив так, що останній медійний тиждень абсолютно переповнений повідомленнями і обговореннями про те, як буде проходити опитування Зеленського. Ну а вот Дуже если говорить о последствиях этого опроса, в офисе президента заявили, что он не будет иметь каких-либо юридических последствий. А что касается политических, как думаете? Ну от якраз ми і говорили з вами про політичні наслідки і для міждержавних відносин. Я не випадково сказав, що це може бути підставою для тієї самої простої, нормальної, формальної бесіди із Великобританією чи Ангелою Меркель, наприклад, канцлером Німеччини, що, мовляв, дивіться, ми повинні долучити до нормандського формату учасників Будапештського меморандуму, бо українці вважають, що це було б нормально. Я їх запитав. І це не буде просто думкою його і особистою, чи думкою якоїсь соціологічної групи. Тут посил набагато глибший. Я в цій частині вважаю, якщо це буде використано, це буде нормально, тому що все, що робиться для перемоги в нас і припинення війни, я абсолютно вітаю. Це нормально. І в цій частині я президента не засуджую. В тій частині, що він, наприклад, маніпулює свідомістю і використовує свій адмінресурс, да, цього не потрібно було робити. А от якщо це використається для блага України, для припинення війни, то чому б і ні? Дуже дякую вам. Спасибо большое. Чохсагунс Валерій Клочок, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Алексакян, політолог, нас сейчас слышит. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечера. А вы верите в вопрос президента Владимира Зеленского и в чем его смысл, по-вашему? Ну, по-перше, говорячи про це опитування, потрібно зазначити, що, очевидно, воно готувалося заздалегідь. І це, скажімо, погана новина для скептиків діючої влади, які дуже часто говорять про те, що в них відсутнє стратегічне бачення, відсутнє взагалі мислення тощо, і знаємо, які образи дуже часто використовуються. Очевидно, що це готували заздалегідь, тому що ще десь півроку тому намагалися змінити законодавство про ЦВК, куди вставити норму якраз про можливість проведення такого опитування. Чим намагалися створити нормативно-правову базу під це. Очевидно, тоді це не вдалося. В результаті сьогодні це опитування відбувається поза легального поля. Це не означає, що воно незаконне, але воно не унормоване і воно не відбувається згідно законом. Перше. По-друге, очевидно, що слогани, які використовували «Слугам народу» по банерах і зазнали нищівної критики всередині, скажімо, політтехнологічної спільноти, всередині цеху, оскільки вони з точки зору мобілізації були доволі слабкими. А стало очевидно, що вони не просто так відбиралися, а вони тепер заграли новими фарбами, коли президент ці ж слогани повторив з телебачення. Звісно, сказати, що Зеленський таким чином взяв і загітував за «Слуг народу» юридично буде дуже складно і майже неможливо, тому що він ні до чого не закликав. Але всі чудово розуміємо, що це був елемент агітації. І створення цього опитування – це інструмент по нав'язуванню свого порядку денного. Щоб ми з вами сьогодні обговорювали, впродовж тижня обговорювали всі дружньо, щоб опозиція на це реагувала. І таким чином Банкова виграла медіапростір як зараз, так і після виборів. Ми ж розуміємо, що результати для «Слуг народу» будуть далеко не тими, які б можна було назвати перемогою. Тому що одна з ключових проблем діючої влади – це невміння працювати з спільними очікуваннями. Вони самі їх завищили. Вот когда говорят про агитацию, многие эксперты в качестве примера приводят вопросы, которые озвучил Зеленский. Эти вопросы ориентированы на разные категории людей, как на молодежь, как на тех, кто вообще не любит власти, чтобы сократили количество народных депутатов, на людей, которые более патриотично настроены. Вот пятый вопрос относительно Будапештского меморандума. Вы согласны с такой точкой зрения?
Так, там підібрані питання під цільові аудиторії, і для того, щоб кожна аудиторія знайшла там своє. Якщо подивитися останні дослідження КМІСу, наприклад, де в принципі питали вже стосовно того, наскільки люди схвально чи не схвально відносяться до такого опитування, то побачимо, що більшість населення в цьому бачить дійсно намагання прокомунікувати влади. Тобто електорату це подобається, принаймні більшості його, хоча є чітко окреслене ядро електоральне, якому це не подобається. Але зрозуміло, що це ті люди, які так чи інакше скептично налаштовані до влади і не готувалися з них голосувати. Тобто для свого виборця ці питання точно грають. Я думаю, що п'яте питання по Будапештському меморандуму, воно пов'язано ще з міжнародною ситуацією, тому що таким чином кидається місток між питанням російсько-української війни і Британією. Після візиту до Британії підписаних домовленостей стратегічного партнерства, договору по кораблях і по підтримці інвестицій через кредитно-експортне агентство британське. Це фактично є доволі логічним кроком для того, щоб отримати собі перемовний козир в руках. Ну а видите ли ви логіку вообще? Да, ну а видите ли ви логіку в этом вопросе? Чи підтримуєте ви право України на використання гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом для відновлення її державного суверенітету і територіальної цілісності? Ну це ж і так понятно. Зрозуміло, що це питання в стилі «ви за мир у всьому світі», так, за мир у всьому світі. Але з іншого боку, там чітко лунає Будапештський меморандум, і таким чином влада намагається отримати собі додатковий аргумент електоральний, легітимність, тобто визнання як всередині, так і для конвертації його назовні країни у спілкуванні з іншими державами. Зокрема, для можливо, я сподіваюся на це, для того, щоб актуалізувати статус Британії в питанні російсько-української війни і їх, скажімо, долучити до певних процесів по деокупації. Інша справа, що багато в чому це опитування, і слава Богу, що банкові зазначили, що це не є ані референдумом, ані соціологічно вивіреним опитуванням, тощо і таким чином чітко зазначив, що жодних нормативно-правових юридичних наслідків тощо воно не матиме. А що будуть робити тоді з результатами? Але з іншого боку, очевидно, що влада буде використовувати результати цього дослідження саме як демонстрацію публічну суспільної думки. І тобто будуть їх використати таким чином. А це вже погано, тому що фактично розмиваються рамки стандарту стосовно опитування, тобто то, що ми можемо вважати дійсним відображенням суспільної думки. Бо це опитування, воно не має жодної соціологічної тощо вивірки, і, скоріш за все, ми не зможемо перевірити, наскільки воно є валідним. Тобто відповідає дійсно і методології, і взагалі суспільній думці. Что думаете относительно второго вопроса о свободной экономической зоне на Донбассе? В случае, если большинство людей за, то не попытаются ли народные депутаты имплементировать это в закон? Дивіться, тут взагалі це питання, воно дуже болісне для мене, тому що, направду, таким чином Банкова зараз стріляє сама собі в ногу. Направду, ті напрацювання, які роками тривають і зараз активізувалися доволі серйозно, йде мова про створення додаткових механізмів, наприклад, по страхуванню ризиків для компаній, по певним податковим для них преференціям тощо для роботи в прифронтовій території, на звільнених територіях, для того, щоб забезпечити розвиток цих територій. От є ціла низка питань, які на сьогоднішній день не закриваються самим ринком. Ну, наприклад, логістичні компанії не дають відстрочку в платежах, так само, як у всій країні всім дають на 6 місяців, а туди не дають. І компанії через це, ті, хто працюють на сході України, є не в вигідних і не в рівних умовах. І таким чином є купа низка інших питань, не буду зараз підіймати, які фактично пропрацьовуються в рамках інструменту зони вільної економічної зони. А таким чином, коли влада вставляє таке питання в опитування, то вона не пояснює змістовно для чого і про що, а створює навпаки купу інсинуацій, ризиків і страхів. Наприклад, а чи не йдеться про окуповані території? А чи не йдеться про преференції для олігархів? І таким чином може дискредитувати те все хороше, що напрацьовувалось, і те, що конче необхідно на сьогоднішній день для прифронтових територій, для того, щоб вони могли розвиватися і створювати інструменти підтримки тилові як для армії, так і соціальне напруження знімати, так і працювати на реінтеграцію окупованих територій, тому що вони на себе беруть і соціальне, і економічне навантаження від окупованих територій. Тому це питання, я вважаю, там доволі безвідповідально з'явилося, і тут може бути навпаки негативний результат для держави і для влади, для самої себе, від того, що вони це вирішили запитати складне і експертне, і дуже суперечливе питання в суспільстві.
Пане Олеже, давайте перейдем к следующей теме. У нас остается буквально 5 минут до завершения нашего эфира. Я хочу успеть обсудить с вами Нагорный Карабах. Там продолжаются бои между Арменией и Азербайджаном. Вот сегодня, буквально несколько часов назад, появилось такое информационное сообщение, что премьер-министр Армении Никол Пашинян исключил дипломатическое урегулирование конфликта с Азербайджаном вокруг Нагорного Карабаха. Он сказал следующее, цитирую: «Мы должны осознать, что вопрос Карабаха хотя бы на данном этапе, начиная с данного этапа, еще очень долгое время не может иметь дипломатического решения. Все подобные предложения должны считаться завершившимися», сказал сегодня в Ереване Никол Пашинян. Как вам видится сейчас вся ситуация? Как вы считаете, насколько далеко пойдет Азербайджан в своих притязаниях? Удастся ли ему полностью освободить свои территории? На сьогодні видно, що першочерговий план, скажімо, Бліцкріга, він не вдався. І Азербайджан просувається короткими перебіжками, фактично, і таким чином через великі втрати. Тобто, скоріш за все, військова ситуація з найближчими тижнями десь плюс-мінус заглохне в своєму просуванні. Ну, продвигается, ведь вчера только 24 села и 1 город освободили. Це не вчора, це сумарно. Якщо брати села, то направду там набагато менше, оскільки багато з них лише Ну, немає. по крайней мере, вчера об этом заявил Алиев. Угу. Да, і якщо говорити про сьогоднішню заяву Пашиняна, то це підняття ставок в перемовному процесі, оскільки декілька разів Алієв оголошував про те, що вони дипломатично не будуть вирішувати, вони будуть звільняти військовим чином, на думку Азербайджана, власні землі. Вірменія навпаки апелювала до домовленості і до міжнародних форматів дипломатичних і до тиску на Азербайджан. Відповідно, зараз Вірменія зробила, скажімо, крок на підвищення ставок. Наступний крок може бути визнання незалежності Карабаху. Принаймні вже у низці країн починаються ці процеси. Місцеві ради приймають на рівні штатів, Сполучені Штати це рішення обговорюється, у Франції воно дуже серйозно піднімають. Тобто, на жаль, ми бачимо, що відбувається лише ескалація цього конфлікту. Для України тут важливо перше, що цю ситуацію не можна порівнювати з Україною взагалі. Це абсолютно різні ситуації: окупація Криму і Сходу України і конфлікти навколо Нагорного Карабаху. Оскільки, наприклад, Вірменія і Азербайджан не взаємовизнавали кордонів одна одної, на відміну від Російської Федерації, яка визнала кордон України, і в нас був великий договір з ними. По-друге, це те, що геополітичні рамки, до яких ми звикли, вони до конфлікту в Карабасі не можуть долучатися. З одного боку, наприклад, демократична Вірменія, з іншого боку, авторитарний Азербайджан. Але при цьому Вірменія – формальний союзник Російської Федерації, а Азербайджан – формальний союзник, скажімо, Туреччини. Але при цьому Азербайджан воює російською зброєю, а у Вірменії найбільше посольство Сполучених Штатів в регіоні. Тобто ті кальки і ті стандартні лекала геополітичні, які ми звикли приміряти до ситуації, а в інших країнах до Карабаху вони на сьогоднішній день абсолютно жодним чином не можуть пояснити ситуацію. Бо, наприклад, Франція, Греція по бік Вірменії, а з іншого боку Пакистан, Афганістан, Туреччина. Тобто складно. І нам важливо, щоб нас не втягнули в цей конфлікт жодної сторони. Ну і по-третє, звісно, важливо, що в нас в Україні є велика спільнота, як вірменська, так і азербайджанська. Вірменська – одна з найбільших в світі, вірменська поменше, але по політичному, економічному впливу тощо це дві доволі впливові спільноти. І Україні важливо, щоб чужа війна не перенеслася сюди, і нам перш за все потрібно думати про наш національний інтерес, оскільки ми на Південному Кавказі не є гравцем, ми не розвивали цей напрямок, і в нас, на жаль, присутність в цьому регіоні доволі обмежена, мається на увазі і економічна, і соціальна, і політична. Відповідно, на сьогоднішній день для нас єдина можлива позиція – це фактичний нейтралітет при активных инициативах на загальносвітовому рівні. Но при этом мы же определили Азербайджан стратегическим партнером, и Министерство иностранных дел, в частности Дмитрий Кулеба, уже сказал о поддержке территориальной целостности Азербайджана, как, впрочем, и Азербайджан поддерживает нашу территориальную целостность, голосуя за различные резолюции, в отличие от Армении, которая голосует всегда против. Ну, дивіться, тут є декілька моментів. Перше, ми визнаємо територіальність Азербайджану, і вони визнають територіальність нашу. Ми віддані принципу. Ми в цьому випадку не ставали на сторону Азербайджана в конфлікті. Інша справа, що це вже традиційно для України, оскільки Азербайджан твердо займається позицією. У Вірменії говорити про позицію Вірменії під час голосування в Радбезі ООН – це приблизно як говорити про позицію України при Януковичу. Потрібно розуміти, що влада, яку скинули у Вірменії, і сучасне вірменське понятно, когда мы говорим про Армению, мы говорим про власть. Алло. Абсолютно. І таким чином, фактично, Вірменія... Ага, сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок. Сорвался?
К сожалению, да, сорвался. Спасибо вам большое. Политолог Олег Саакян был с нами на прямой связи. Ну а я вынуждена с вами попрощаться. Но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Далее эфир продолжает программа «Прайм Муждабаев». Смотрите, не пропустите. Корушкенджи энди ярын. Сайглар хадашлар.